У США компанія Артис представила вдосконалений активний захист для бронетранспортерів, призначений для захисту від різноманітних загроз. Однією з ключових проблем військових автомобілів, які використовуються американською армією, була вразливість до атак з повітря. Наразі цю проблему частково вдається вирішити завдяки новій системі Сентенел третього покоління від компанії Артис. За заявами представників компанії, ця система забезпечить захист транспортних засобів від так званих топаток. Компанія стверджує, що система активного захисту здатна гарантувати безпеку автомобілів практично від усіх загроз прямого вогню, включаючи влучання танкових снарядів, протитанкових керованих ракет, реактивних снарядів та широкий спектр інших боєприпасів. Sentinel – це доступне рішення. Яке забезпечує надійний захист від кількох пострілів на мінімальній дальності з дуже низькими побічними збитками, що робить комплекс захисту ідеальним як для широко відкритої місцевості, так і для бойових дій у міських умовах, зауважили у компанії. У 2016 році американська армія тимчасово впровадила систему активного захисту Айрнкертен для танків Abrams, бойових машин Страйкер та Бредли. Однак пізніше відмовилися від її використання через великі витрати на модифікацію. Модульна конструкція Sentinel дозволяє військовим встановлювати її на різні наземні транспортні засоби і доповнювати іншими системами захисту. Розробники відзначають, що безпека була пріоритетом при створенні Sentinel і використання подвійних датчиків значно зменшує ризик помилкових активацій. Крім того, Високошвидкісні датчики та паралельна обробка даних допомагають вчасно виявляти та усувати різноманітні загрози в безпосередній близькості від автомобіля.